Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі до новин. Вчора ввечері незаконні збройні формування на сході України активізували обстріли позицій сил антитерористичної операції. Протягом минулої доби зафіксовано 14 випадків порушень домовленостей. Поранено одного українського військовослужбовця. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Далі – пряма мова. На Луганському напрямку з гранатометів і мінометів бойовики двічі били по Кримському, Новоолександрівці, з БМП по Новозванівці. На Донецькому напрямку з гранатометів противник вів вогонь по наших опорних пунктах поблизу Кам'янки та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку близько 20-ї години бандформування застосували гранатомети і стрілецьку зброю по українських захисниках у районі Мар'янки. В результаті цього обстрілу один військовослужбовець сил АТО отримав поранення. Крім того, під гранатометним вогнем опинились і будинки мирних мешканців селища. На більшість провокацій ворога українські військові оперативно відкривали вогонь у відповідь. Перший в історії спеціальний представник Сполучених Штатів Америки щодо України Курт Волкер здійснив поїздку на Донбас. Першим містом, яке відвідала офіційна делегація Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, стала прифронтова Авдіївка. First off, this is not a frozen conflict. This is a hot war. Перш за все, це не є заморожений конфлікт, це гаряча війна. It has escalated this year. Ми бачили ескалацію цього року. It remains very, very dangerous for the people. Він залишається дуже небезпечним для людей. And the second is that there is a real human cost to this. There's been a lot of tragedy, a lot of people's lives have been affected. Друге, ми бачимо дуже високу людську ціну, дуже багато людських трагедій і людських життів. Пан Волкер поспілкувався з місцевим населенням та на власні очі побачив результати приходу на Донбас руського миру. Американський спеціаліст зазначив, що війна має бути припинена найближчим часом. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині завершується жнивна кампанія ранніх зернових, зернобобових та ріпаку. На сьогодні хліборобами обмолено 94% площ ранніх культур. Намолочено 2 мільйони 161 тисячі тонн зерна. Нового врожаю при цьому середня урожайність складає понад 31 центнер на гектар. Про це повідомляє прес-центр Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації. Завершено жнива ранніх культур в Баштанському, Вітовському, Єванецькому, Новоодеському та Снігурівському районах. Майже завершено збиральні роботи в Вознесенському, Василинівському та Доманівському районах, де обмолочено 98-99% площ. В Арбузинському та Березанському районах отримано понад 100 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових культур. Загалом в 9 районах області сільгосптоваровиробники перетнули 100-тисячний рубіж по намолоту зерна, а в Снігурівському намолочено більше 200 тисяч тонн ранніх зернових. Найвища урожайність ранніх зернових культур залишається в таких районах – Миколаївському, Снігурівському, а також в Арбузинському. Рапс зібрано з 84% площ, намолочено 53 тисячі тонн при урожайності трохи більше 20 центнерів на гектар. Загалом хлібороби області намолотили понад 2 мільйони тонн зерна нового врожаю. До збирання залишилось 15% площ ранніх зернових та 20% площ ріпаку. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Чому у сусідній Польщі навіть невеликі міста і села чисті та охайні? Як вдається полякам не їхати за затишком за кордон, а створювати його навколо себе та ще й ділитись цим досвідом із сусідами? Про це дізнались українські журналісти під час візиту до Вермінсько-Мазурського воєводства. Кошти Україні на освітлення вулиць, сортування сміття чи сонячні батареї для дитсадка виділяють із фондів Євросоюзу в рамках українсько-польських проєктів розвитку територій. Так співпрацюють, наприклад, Костопіль Рівненської області та Добре місто, що на півночі Польщі. Співпраця з Костополем триває 10 років. І не лише з представниками місцевої влади, а й з лісівниками, мисливцями, в сфері культури тощо. За кошти Євросоюзу в Костополі, наприклад, зробили сучасне освітлення вулиць і не тільки. Це стало можливим, бо в Польщі діє чимало громадських організацій. Одна з них – Вармінський закуток. Пише проекти і виграє гранти європейських фондів. Частину цих коштів надають українським партнерам. Окрім того, поляки діляться досвідом, як писати проекти, як активізувати жителів громади. Бо люди самі мають вирішувати, що і як потрібно зробити, щоб їхній населений пункт став більш привабливий як для самих жителів, так і для гостей.
Наша гміна, тобто об'єднана громада, це 16 тисяч жителів. Місцеву казну поповнюють податки за нерухомість, за землю, за виробничу діяльність. Всі податки залишаються тут, але їх не вистачає, щоб самостійно фінансово утримуватися. Тому держава також дає дотації та субвенції, зокрема на освіту. Але і ці гроші повністю не покривають видатки. Тому маємо велику вигоду від співпраці з європейськими фондами. Саме завдяки європейським коштам напівзруйновані будівлі в центрі Доброго міста перетворили на туристичну принаду. Тепер це музей під відкритим небом. Тут відтворили майстерні кравця, перукаря, чоботаря, пекаря і фотографа. Такими ці кімнати були рівно 100 років тому. Після війни їхніх власників примусово виселили до Німеччини. Тривалий час приміщення були в занедбаному стані. Нині це туристична принада, і жителі міста заробляють на власній історії. Кошти з європейських фондів можуть отримувати і костели. Наприклад, у сусідньому Глотові, де проживає менше ніж 500 осіб, на будівельні роботи в костьолі вже отримали мільйони злотих. Родзинкою для туристів у доброму місті також є один з найстаріших і найбільших костелів в армії. Це базиліка Найсвятішого Спасителя і всіх святих, пам'ятка архітектури 14 століття, свідок драматичної минувшини в армії. Це був не лише сакральний об'єкт, а й оборонна споруда, яку не раз знищували через бойові дії. Тут є найбільший і найкрасивіший вівтар в армії, мощі святих, перших років християнства, барокові реліквії, хрестові склепіння. Тут зберегли безцінні літературні пам'ятки, такі як Атлас Птолемея. Тут зупинявся Наполеон із військом, коли йшли на Прусію, а потім на Росію. Також у доброму місті діє греко-католицький костел Святого Миколи Чудотворця. Голова міської ланки Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Михайло Зубацький розповідає, що цей старовинний храм є духовним центром української громади. Тут, зокрема, збирають кошти на лікування бійців АТО. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І знову люди просять про допомогу. Вона потрібна дитині. Родина з села Прибузьке збирає кошти на операцію доньки. Ілонка – шестирічна дівчинка. Як і всі діти цього віку, любить гратись у ляльки, стрибати і трохи вередує перед камерою. На перший погляд і не скаже, що їй потрібна термінова операція зі збільшення об'ємів черепу. На жаль, це так. Виявлено це було ще з року при огляді. Ну, ми просто проходили обстеження кожен рік і нам нічого ніхто не назначав. А потім ми самі звернулися в Київський інститут нейрохірургії до Плавського Павла Миколайовича. Нам там зробили повне обстеження. Результати показали, що операція таки потрібна. Поки дитина такого дискомфорту не відчуває, але росте швидко. І також швидко збільшується головний мозок. Крім цього, у вересні Ілона піде в перший клас. Дівчинка дуже хороша, вона ходила і ходить у дитячий садочок, активна. І для того, щоб дитинка жила, розвивалася, була радістю для батьків. Вони хочуть, щоб дитина ходила в школу. Вони дуже хочуть, щоб дитина ходила в школу. Ми говорили про те, що можливо індивідуальне або зараз інклюзія, але вони хочуть, щоб дитина ходила разом з усіма. Аби Ілонка навчалась разом з однолітками, допомогти долучилась і місцева влада. До нас громадську приймальну звернулися староста села Прибузьке Карунський, потім до нас звернувся голова об'єднаної територіальної громади Назар Іван Васильович, які попросили допомоги на лікування дитини. Надія Валерійовна зразу відгукнулася на дані пропозиції. Перший внесок на лікування Ілони вже зроблено, але цього ще замало. На операцію потрібно 340 тисяч. Якщо бажаєте допомогти, реквізити на екрані. Номер рахунку у Приватбанку 4731 2127 0008 7058 Прищепюк Ольга. Телефон 099 3029 321 Ольга мати. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Музика, танці, яскраві кольори та ведичні смаколики. Таким чином відзначили Радха Ятра на центральній вулиці міста. Яким було одне з головних свят індуїзму у Миколаєві, дивіться у сюжеті. Звичайних перехожих найперше привертає голосна ритмічна музика. Співають навіть українською. Для містян фестиваль індійської культури – це можливість побачити звичаї іншої країни. Для учасників заходу мета зустрічі більш філософська. Цей фестиваль, він признак тому, щоб напомнити людям, що є якесь вище начало, якийсь істочник всього, і вся музика, пісні,
вкусности и сладости, они будут отражать культуру чистоты, божественную культуру. Погляди городян, що гуляють соборною, найчастіше зупиняються на танцівницях. Хто затримується надовше, роздивляється колоритне індійське вбрання гостей та величезну сакральну колісницю. Її вбирають для ритуальної ходи. Зі сцени глядачам нагадують найвідоміші асоціації зі східною культурою – стародавня архітектура, йога, мехенді, спеції, свято фарб холі та ведичні смаколики. Ця святкова їжа зацікавила багатьох. Вона якби термічну обробку не проходить, все натуральне, на основі сухого молочка. Ну і з різними наповнителями, різні смаки, там індійський джем агар, агар-агар, зущене молочко, орешки різні, там сухофруктики, ну мигдальний орех, лісний орех, ну дуже вкусно. І бачите, от різноцвітне все. Ці солодощі не лише смачні та багаті на енергію продуктів. Їх присвячують богам, тому вважають вдвічі кориснішими для людини. Закінчується фестиваль індійської культури традиційно. Прикрашену колісницю учасники фестивалю тягнуть за канати. В цьому стародавньому східному ритуалі вбачають звільнення від гріхів. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові на центральному стадіоні «Артанія» відбувся товариський матч національної збірної України з футболу серед ветеранів та збірної захисників України. Чим закінчився товариська гра – дивіться у сюжеті. Любов до футболу та справжня чоловіча дружба поєдналися у товариському матчі двох команд. Це перша гра на Очаківському стадіоні після ремонту. На урочистому відкритті вшанували пам'ять загиблих воїнів, адже основна мета заходу – це підтримка української армії та бійців, котрі повернулись з АТО. Что касательно уровня мероприятия, действительно, в город Очаков сегодня приехали звезды футбола. И нам это приятно. Мы к этому готовились. Это говорит о том, что город Очаков начинает приобретать привлекательность не только как курортный город, а и как центр спортивного развития. Все настроены так для поднятия духа боевого, для того, чтобы понимали, что я не только в ней, что в мене життя є. Подібні футбольні матчі на підтримку української армії започатковані Федерацією футболу України з травня 2014 року, тобто з самого початку воєнних дій на сході України. Відколи почалися ці всі події, і відтоді футболісти ми стали на так само, можна сказати, в підтримку української армії. Сьогодні ми будемо грати з нашими героями, з нашими захисниками, будемо підтримувати їм бойовий дух. Це є ветеранський футбол, це є такий дружній матч. Футбольна команда збірної захисників України складається з військовослужбовців, які служать у високомобільних десантних військах. Це 79-та окрема бригада військово-морських сил, 84-й арсенал, бійців 73-го морського центру та Національної гвардії України. Гравці діляться, розраховують на перемогу. Готувались дуже ретельно до цього матчу, тому що знали, що до нас їде збірна України, хоч і ветерани, але ж ще не так давно вони захищали нашу державу на футбольних полях. Ну і сподіваємося, що ті бої, які ми витримуємо на заході, на сході нашої країни, такі ж бої дамо збірній Україні. На футбольний матч завітали любителі футболу, причому не лише жителі Очакова, а й гості з інших міст. На цьому стадіоні вперше, але я чекаю, що буде дуже класний, безкомпромісний футбол. І буде багато класних моментів і драйвового футболу. А хто побідить? Ну, я думаю, ветерани збірної України, вони можуть виграти на опиті. Ну, взагалі-то болею за воєнних. Товариський матч традиційно тривав два тайми по 35 хвилин. Наприкінці другого тайму команда захисників України відкрила рахунок, але ветерани не залишились в боргу. Я думаю, зрителі дуже довольні, тому що був хороший матч, багато моментів. Я думаю, що матч удався. Ребята, я думаю, що теж отримали наші захисники удовольствия від гри. Врешті товариський матч завершився з рахунком 1-1. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.